Я декілька раз наголошував, що законопроекти, які я передав ще минулого літа в Верховну Раду, які передбачають заміну принципів електронного декларування для антикорупційних активістів, скасування кримінальної відповідальності, перехід на європейські принципи звіту і зволікати з відповідним рішенням далі нікуди. Маніпуляція. Президент справді запропонував змінити принципи електронного декларування для громадських активістів. Але натомість нові законопроекти від президента вводять додаткову фінансову звітність і жорсткі санкції. За це їх розкритикували Amnesty International, реанімаційний пакет реформ та ОБСЄ. Те, що зміни визнали та оцінили в світі, свідчить багато факторів. Старт безвізового режиму, яким вже станом на зараз скористалося 500 000 українських громадян, які не отримували візи. Перебільшення. Від червня 2017 року безвізом з ЄС скористалося 419 тисяч громадян України, а не 500 000. Який я бачу ситуацію по формуванню цін на будь-які енергетичні активи? Газ, Baumgarten плюс чи інший хаб плюс. Бо саме в угоді про з Міжнародним валютним фондом, на яке згадувало наше громадське, там записано імпортний паритет. Імпортний паритет – це орієнтація на біржу. Не подобається Роттердам плюс? Запропонуйте Варшаву плюс, Бремен плюс. Маніпуляція. В меморандумі з МВФ імпортний паритет стосується лише природного газу. Натомість щодо тарифів на електроенергію, які має на увазі президент, таких зобов'язань Україна на себе не брала.